Близько 650 тисяч гривень цьогоріч зібрали волонтери акції «Серце до серця». На ці гроші закуплять інсулінові помпи для дітей, хворих на цукровий діабет. Про це сьогодні розповіли координатори акції у Вінниці. Наше місто вже другий рік поспіль збирає найбільше грошей в Україні в порівнянні з іншими містами. Дуже вдячна нашій українській єпархії, те, що вони підтримали наше місто. Зараз проходить день, рік служіння в єпархії, і вони приєдналися до акції «Від серця до серця», і на рахунок міста Вінниця отримали 150 тисяч благодійних коштів.